П'ятниця, 7 червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цвілован. На початку випуску розставимо акценти. Чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон або перебувають у розшуку, з 18 травня доставляють до ТЦК. Безоплатне зубопротезування для військових та ветеранів війни у Чернівцях. Куди звертатися? Якою буде погода у Чернівцях та області на вихідних та наступного тижня? Новий закон про мобілізацію посилює відповідальність за ухилення від призову. З 18 травня чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон або перебувають у розшуку, доставляють до ТЦК. Чи були такі випадки на Буковині та яка ситуація біля місцевого центру комплектування? Про це далі. Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані. Біля Чернівецького військомату щоранку приходять чоловіки та жінки. Чи виникають проблеми, питання при оновленні даних? Та чи вперше прийшли до ТЦК? Вперше прийшли до ТЦК? Так. Доброго дня. Прийшли оновлювати свої дані? Так. Ну, не вперше, я вже оновлював рік назад. Чи не боялися прийти до ТЦК? Ні, не боявся. Що було незрозуміло при оновленні даних? Минулий раз. Та все було зрозуміло. У мене поставлено здоров'я, просто я там лікувався трошки, от зараз ще раз прийшов оновити. А де дізнавалася інформацію про закон про мобілізацію? В інтернеті, між друзів, там, в інтернеті. З кимось радилися щодо оновлення даних? Ні, сам же. У мене тато на війні воює вже другий рік, він зараз в Харкові. А де я пішов? Це вже не перший раз, це вже тиждень я сюди бігаю. А чому? Черги. Навіть по електронним записам дуже великі черги. Тобто за ці дні не вдавалося навіть зайти? Ні, зайти вдавалося, але не вдавалося зайти, пройти всі кабінети, які потрібні. Просто дуже багато людей. А що було незрозуміло при оновленні даних? Все було зрозуміло. Просто дуже багато людей, не встигаєш всі кабінети пройти. Все було зрозуміло, були надані зразу списки, які документи потрібні. Тож все було на сайті написано. Але дуже багато людей, дуже великий наплив. От. І просто-напросто за день пройти хоча б два кабінети ще можливо. Ви в електронній черзі зараз? Так. Зараз в електронній чекаю. Кожен раз записуюсь в електронній черзі, але все рівно потрібно чекати. Тому що ті люди, які не встигли вчора пройти, їхня черга переноситься на сьогодні. Що дізналося нового про оновлення військово-облікових даних в черзі? Нічого. Вперше прийшли до ТЦК? Ні, позавчора ще був. Чому прийшли? В 24-й за ВІН-кодом. Ви оновлювали свої дані? Так, оновлювали дані. А з якими проблемами стикалися при оновленні даних? З тим, що працює погано цей обріг. Дуже, ну, просто дуже мала пропускна здатність людей на те, щоб записатися. У мене не було ВІН-коду, треба було оновити дані, отримати ВІН-код. Там, то сьогодні от я йду отримати просто ВІН-код. Ну, просто нас записали і сказали прийти пізніше. Це про технічні проблеми в основному, а так то насправді нормально. Багато людей в інтернеті лякали тим, що тут таке насправді цього всього немає. Спокійно, просто самому вічливим бути і з вами теж буде вічливим. Ніяких проблем таких соціальних не було. Так. Що дізналися нового в черзі про оновлення військово-облікових даних? Абсолютно все. Порядок черг, порядок кабінетів. Тут дуже, так знаєте, зродилися в черзі. Один одного вже знаємо, тому і так. Прийшов сьогодні, побачив людей, які зі мною в черзі стояли в ТЦК позавчора. Перше прийшли до ТЦК? Відновлюю дані. Чекаю чергу. Чи не побоялися прийти до ТЦК? Ні, я не боюся, я студент, тому просто обновити. Та нічого такого. Що було незрозуміло при оновленні даних? Ну, я хотів обновити дані в онлайн-приложенні,
Але він не працює на чогось, тому приходиться і так офлайн. Тому каже, додаток не працює нормально, тому приходиться так. Де дізнавалася інформацію про закон, про мобілізацію? В інтернеті, по новинам. Сказали, прийти, я приходжу. Плюс я ще закінчую коледж, та й треба документи. Якось так. З кимось радилися щодо оновлення даних? Ні, сам вирішив. Просто. Ми з нами були проти, але треба зробити це. Чоловіків, які намагаються незаконно перетнути кордон або перебувають у розшуку, прикордонники передають поліції. Найчастіші ситуації, в яких ми можемо виявити когось або не виявити, це безпосередньо на державному кордоні, коли хтось намагається порушити державний кордон, незаконно перетнути його і був затриманий, або під час перевірок на контрольних постах, яких ви знаєте у нас чимало і по області, і між областями. Людина підпадає під певну перевірку і може бути виявлено, що людина знаходиться по лінії ТЦК в розшуку. Якщо людина знаходиться в розшуку по лінії ТЦК, то вона передається нами, Національній поліції, бо розшук саме людей веде Національна поліція. А далі вже, наскільки нам відомо, вони передають в ТЦК. Дані про військовозобов'язаних, які є порушниками, передають у ТЦК. У військкоматі коментувати щодо кількості ухилянців, які поліція до них направила, поки що не готові. Інформацію від них очікуємо. Альвіна Абрамчук, Андрій Курдубан, новини Сі4. Безоплатне зубопротезування для військових та ветеранів війни. У Чернівцях запустили пілотний проєкт від НСЗУ. Він стартував 1 квітня 2024 року. З державного бюджету на програму виділили 750 мільйонів гривень. Наразі такі послуги надають у 45 медзакладах України. Серед них – Чернівецький обласний стоматологічний центр та міська стоматполіклініка. Як скористатися програмою та які документи для цього потрібні – далі у сюжеті. Чернівецька міська стоматологічна поліклініка – одна з перших уклала договір з Національною службою здоров'я України за пакетом безоплатного зубопротезування. Програмою можуть скористатися діючі військовослужбовці та ветерани російсько-української війни, які захищали Україну з 2014 року. Перш за все, для цього потрібно електронне направлення від лікаря-стоматолога. Його можна отримати в наших закладах, там, де є стоматологи. Це в поліклініці номер 1, поліклініка номер 2, поліклініка номер 3. Там, де є лікар-стоматолог. Лікар-стоматолог оглядає пацієнта, він має посвідчення того, що він є військовий або ветеран, ну, і відповідні документи, і він виписує йому електронне направлення, він звертається в нашу стоматполіклініку. Відповідно цього йому надають допомогу. Гарантовані послуги включають стоматологічне обстеження, рентген, своєчасне знеболення на всіх етапах протезування, виготовлення та встановлення зубних протезів. На нашу поліклініку виділено 1 200 000 до кінця року, які ми можемо освоїти саме за цією програмою на зубопротезування військових. В місяць ми можемо надавати 22 послуги. І сума біля 15 тисяч гривень обмежена на одного пацієнта. Пацієнт може скористатися послугою один раз протягом року. Проте одне направлення може включати протезування кількох зубів, якщо це передбачено планом лікування. Програма медичних гарантій забезпечується для всіх мешканців нашої держави. Тому людина, навіть перебуваючи в нас, не є мешканцем міста Чернівці, вона може теж отримати електронне направлення. І в будь-якому закладі, який має договір з Національною службою здоров'я за цим пакетом, він може отримати певну послугу. Найважливіше, більше це електронне направлення і звернення до стоматолога. При собі необхідно мати посвідчення учасника бойових дій, паспорт, код і заяву на отримання послуги. Для запису на прийом потрібно зателефонувати за номером 52 46 64. Цей проєкт наразі є пілотним, він працює тільки до кінця року. На майбутнє ми надіємося, що проєкт буде подовжено і ми будемо надавати гарні посмішки нашим захисникам. Олена Крічко, Олександра Савіна, Павло Марковці. Новини Сі4. Коли у шкільному віці втратила обох батьків, розраду шукала у наркотиках.
а в 17 років дізналася, що ВІЛ позитивна. Нині їй 41. Вона має дитину і допомагає колишнім секс-працівницям, які мали наркотичну залежність, повертатися до повноцінного життя. Далі про чернівчанку, яка пройшла шлях від осуду суспільством до моменту, коли сміливо може розповісти свою історію. Ганну у дитинстві виховувала бабуся. Тато помер, коли їй було 2 роки. У 15 втратила маму. Відтоді почала вживати наркотики. Коли дитини немає сім'ї, немає гарних відносин в сім'ї, вона шукає розради на вулиці. І, як каже, зазвичай це не гарні приклади і не гарні люди зустрічаються. Так і сталося і в мене. Спочатку вживали в компанії, а потім за деякий час я почала і вживати теж. Я вже не захотіла навчатися, кудись поступати, тому що я як кругла сирота могла поступити в будь-який навчальний заклад на державне навчання. Але це воно надломило все. Воно, не знаю, якесь бажання чогось досягнути, кимось стати, про щось мріяти. І, можливо, ще і втрата мами, втрата рідної людини. Я це не працювала, не було ніякого розмов з психологом. І, можливо, саме це і стало тим надломом, який не дав мені кудись рухатися, чогось досягнути, про щось мріяти. У 17 років Ганна почала лікуватися від наркотичної залежності, проходила підтримувальну терапію. Здавши необхідні аналізи, дізналася, що є ВІЛ-позитивною, хоча про свій статус здогадувалася раніше. Мій хлопець, він тоді був засуджений за скоєння злочину, і перебуваючи на СІЗО, йому поклали діагноз ВІЛ. І я тоді, як догадувалася, що в мене теж може бути це. Я навіть сама собі не наважувалася зізнатися в цьому. Тому що це стигматизована така хвороба, якою хворіють тільки наркозалежні і люди, які ведуть, як сказати, погано себе ведуть, погане життя. Ризикована поведінка життя у тих. Ганна неодноразово залишала терапію, яка допомагає у лікуванні від наркозалежності і при ВІЛ-інфекції. У 2014 році відновила лікування, адже готувалася стати матір'ю. Я більше боялася вже на той час, чи справлюся я з обов'язком мами. Знаєте, за це я більше переживала. І так були дуже сильні переживання за здоров'я дитини. І ми порадилися з чоловіком, з моїм партнером, він не чоловік мій, але ми перебуваємо в громадянському шлюбі. І ми порадилися, це в нього перша дитинка. І ми домовилися, що ми всі турботи, всі трабли і всю любов будемо ділити по навпіл. Що там буде, то буде. Але оце я прийняла рішення, що буду приймати терапію обов'язково, тому що це здоров'я дитини. Доньці Ганни 10 років. Про свій статус Ганна поки що розказати доньці не наважується. А вона знає, що кожен вечір в 11 годині в мене дзвонить будильник, що я маю приймати ліки. Вона знає, і я ще не наважилася на таку пряму розмову. Тому що ми говоримо дуже багато в роботі, я стикаюся з цією темою. Я розмовляла з нею про ВІЛ, що саме, що це таке ВІЛ-СНІД. Що це за хвороба. Але напряму от саме це, до речі, вона недавно було, вона так трошечки підійшла, але я, здається, була дуже заклопотана і кажу Івуся, давай я буду настроюся на цю розмову і ми з тобою обов'язково про це поговоримо. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, новини Сі4. За плагіат та написання робіт за допомогою чат-GPT студентів каратимуть. Верховна Рада підтримала законопроєкт про академічну доброчесність. Яка відповідальність передбачена за використання штучного інтелекту у вищих навчальних закладах? Що кажуть студенти та викладачі про таке нововведення? У лютому 2023 року в Україні вперше з'явився штучний інтелект – чат-GPT. Доступ до нього мають усі, та найчастіше використовують чат школярі та студенти, аби швидше виконати завдання. Так, я користуюсь штучним інтелектом, здебільшого для навчання.
А от зараз, наприклад, для того, щоб допомогти мені написати курсову роботу. Так, я завжди ним користуюся, ну, прям по навчанню, в принципі, завжди по роботі. Там, до прикладу, перефразувати якийсь текст, можливо, потрібно. Ну, в принципі, я завжди його використовую, тобто він в мене завжди є. Я, наприклад, студент англійської філології, і в нас там багато аналізів всіляких потрібно, перекладів, до перекладацьких аналізів. І деколи так він дійсно допомагає. Викладачка Чернівецького національного університету Лілія Шутяк каже, що ChatGPT іноді корисний для покращення навчального процесу, та часто студенти ним зловживають. Дуже багато є, скажімо так, недобросовісних студентів, які використовують такі новітні технології для того, щоб писати свої журналістські матеріали навіть, або робити наукові роботи, реферати, якісь творчі завдання з використанням цього чату. Натомість вони мали би, звичайно, це робити своїми власними зусиллями. Ну, все ж таки, ChatGPT, він пише такою, можна сказати, нелюдською мовою. І це, ну, це насправді, якщо уважно вчитатися в тексти, це можна дуже легко помітити, тобто така нелюдська мова. Дуже багато якихось зрозумілих таких слів, фраз, термінології, яку, в принципі, ну, ми не використовуємо в житті, так не говоримо, ну і тим паче так не пишемо. Коли ти читаєш якісь такі складні синтаксичні конструкції, такі знелюднені, то ну, це відразу видно, що це написала не людина. Верховна Рада 6 червня 2024 року ухвалила в першому читанні законопроєкт, який передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту та плагіат у науковій діяльності. Все одно, що його ну, зробили такий закон. Та ж сама думка. Нейтрально. Привикли, ну, в принципі, списувати, а так треба буде вчити, зубрити, то все. Ну, буде важко. Це, якщо чесно, дуже погано, але, ну, якщо чесно, якщо бути правильним, прям капець, яким правильною людиною, це правильно зробили. Ну, типа, ну, навчання це ти должен покладатися на себе, але такі люди, як я, не люблять це. То, ну, треба ChatGPT. Я буду використовувати, як і зараз, то мені все одно. Закон поширюється на осіб віком від 14 років. Тобто це на осіб, які здобувають не повну вищу освіту, а також повну вищу освіту. Для того, щоб бути вступником, чи для того, щоб бути зарахованим в заклад вищої освіти, буде створена відповідна спеціалізована комісія. Чи це може бути керівник установи, який перевірятиме ці тексти самостійно. Якщо ми говоримо про особу, яка здобуває певне вчене звання, чи хоче здобути посаду певного доктора філософії, чи певне інше, то вона буде позбавлена цього права. І, зокрема, вона буде позбавлена можливості протягом наступного року здобувати відповідний вчений ступень чи відповідну посаду. Окрім того, якщо ми говоримо про осіб, які є членами певної вченої ради, то вони будуть виключатися з вченої ради і позбавлятися відповідної посади. Також це може бути відрахування закладу освіти. Євген Паселюк, Павло Марковці, Андрій Курдубан. Новини СІ4. Ціни на овочі залишаються стабільними, натомість вартість м'яса за рік зросла в середньому на 30 гривень за кілограм. Наша знімальна група відправилась на один із чернівецьких ринків, щоб дізнатись, у скільки обійдеться набір для відпочинку на природі. Зараз ми знаходимося на центральному ринку, щоб закупити продукти для нашого пікніка. Наш бюджет – 3 тисячі гривень, орієнтовно на 10 друзів. Також ми склали список продуктів з орієнтовними цінами, які нам потрібно для нашого пікніка. Яку ціну у вас перець? Перчик 130 і 150. 150. А помідори – це 75. Так. Це всі вони по 75. Так. Зважте кілограм помідори нам. А ви вибрати собі не хочете? Давайте, якщо ви можете тримати. Так. Все. Кілограм? Мабуть, буде трошечки більше. Лишати на 88-85. Це кілограм скільки? Кіло 180. Майже кіло 200. Лишайте, нехай буде. У Чернівцях на центральному ринку продають як імпортовану продукцію, так і домашню буковинську. Наразі більшість овочів – домашні – Закарпаття та Тернопільська область. До прикладу, кабачки можна придбати по 40 гривень за кілограм, а огірки – по 50 гривень. Дивіться, овочі вийшли на 335, добре. Пакетик буде 340. В результаті ми купили кілограм цукіні, кілограм перцю, помідор та огірків,
з пакетом 340 гривень. Ціни на овочі за останні 3 місяці не підвищувались. До прикладу, пучок цибулі впав у ціні – 10 гривень за 4-5 цибулини. Ціні впали також печериці. Ще минулого року в цей період вони коштували близько 130 гривень. Зараз 70-80, залежно від продавця. Кілограм. Печериці Україні. Кіло 40 гривень, кілограм 70 гривень. Купили кілограм печериці за 70 гривень. А ось на що зросла ціна – це на м'ясо. 190 гривень – підчеревина, 230 – ребро, набитки – 200 гривень, свиний ошийок – 270 гривень. Якщо порівнювати із цінами минулого року, то в середньому на 30 гривень подорожчала уся м'ясна продукція. Далі ми шукали по нашому списку баклажани та хліб. По 25. Давайте один сірий і один білий. Це і теж не різний, так? Да? Так. Гарно, дякую, гарного дня. Вам також. Та на компанію з 10 людей ми закупили один блок по 6 пляшок мінеральної води за 120 гривень та 6 пляшок газованої води за 348 гривень. Загалом ми заплатили 1058 гривень. Євген Пасилюк, Андрій Курдубан, новини Сі4. Астрологи обіцяють, що ці вихідні будуть сповнені енергії, можливостями для нових починань та відпочинку на природі. Синоптики кажуть використовувати цей момент, адже на вихідних буде тепло та без опадів. Якої ж погоди очікувати буковинцям на наступний тиждень? Погода буває оманливою. Якщо зранку яскраво світить сонце та спекотна погода, то вже після обіду може бути дощ з грозою. Яку погоду очікувати буковинців вже цими вихідними – інформація з перших вуст. Щодо вихідних – суботи, неділі, то практично в опадах можна сказати, що буде невелика перерва. На більшій території області буде сухо і температура в межах 25-30 градусів тепла, але ще 5-10% території області залишатиметься під впливом нестійкої погоди і в другій половині дня ще відмічатимуться невеликі короткочасні дощі. З понеділка на Буковину повернуться опади, які триватимуть упродовж всього тижня. З понеділка знову інтенсивності набирають оці короткочасні дощі. Практично щодня, в другій половині дня, до півночі, по території області будуть проходити помірні та значні дощі. Найбільш інтенсивні ми очікуємо опади в середу, де там на переважній більшості територій будуть значні опади. І температури збережуться в межах 25-30 градусів тепла. Чернівчани кажуть, до спекотної погоди готові, але радіють і дощу. І дощ, і сонечко. Дуже жарко. Ну, я думаю, тако як зараз, 10 градусів, 25-27. Мені комфортно, я люблю тепло. Будь-яка погода, вона була б непогана, якби не війна. Тому найкраще – це мирна погода. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини Сі4. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі4.